Mindfulness означає жити в моменті сконцентровано і усвідомлено. У повсякденному житті нам важко постійно утримувати увагу. Ми робимо масу речей автоматично, не замислюючись про них. Адже нас щодня переповнюють турботи, відбуваються нові події, ми непокоїмося про майбутнє, минуле тощо. Сьогодні я розповім вам, що таке mindfulness, або в перекладі українською практика повної усвідомлюваності. Крім того, я поясню різницю між mindfulness, гіпнозом та медитацією. І наостанок я дам вам кілька базових mindfulness вправ, які ви зможете самостійно використовувати. Хоча mindfulness є наразі невід'ємною частиною сучасної психотерапевтичної практики, його коріння сягає в буддизм та індуїзм. У західне суспільство він потрапив у вигляді програми для зниження стресу, а його ефективність неодноразово доведена наукою. Mindfulness – це англійський переклад терміну саті. Термін саті походить зі стародавньої азійської мови, якою були написані оригінальні священні писання буддизму. Саті означає спостерігати або в переносному сенсі зіткнутися віч-навіч із тим, що відбувається всередині нас або з нами в цей момент. Отже, ми можемо визначити mindfulness чи то усвідомленість як основну здатність людей бути присутнім у моменті, усвідомлювати те, де ми знаходимося і що робимо, не переймаючись занадто сильно тим, що відбувається навколо. Mindfulness – це відкрита та свідома присутність у цей момент. Іншими словами, це стан бадьорої свідомості. Основа mindfulness – це усвідомлення того, як ми почуваємось, що ми відчуваємо зараз і відсутність жодних пересторог чи то критики щодо того, що відбувається всередині і навколо нас. Практика повної усвідомлюваності – це тренування уваги. Вона спрямована на те, щоб ви почувалися краще. Вона дає змогу усвідомити, що думки та почуття, як позитивні, так і негативні, не є постійними і дозволяє сформувати звичку вибирати, підпадати під їхній вплив чи ні. До того ж, розсіяна увага заважає умінню справлятися зі стресом, у той час, як концентрована увага і широка перспектива допомагають роздивитися ситуацію з різних боків і приймати зважені рішення. Тому практика mindfulness допомагає краще справлятися зі стресом і насолоджуватися сьогоднішнім днем. Замість того, щоб хвилюватися, ви можете навчитися тимчасово відходити від планування майбутнього чи спогадів про минуле. Вміння концентруватися на тому, що відбувається в заданий момент, сприяє зниженню тривожності і підвищує здатність бути неупередженими та не навішувати ярлики людям чи подіям. Mindfulness сприяє зміні світогляду. Люди бачать більше можливостей, більше перспектив і розвивають креативність. Mindfulness також допомагає відмежовуватись від неприємних чи негативних думок упродовж дня. В результаті ви досягаєте внутрішнього спокою, а ваші тривожні думки і почуття відходять на задній план. Усвідомлення того, що відбувається всередині вас, покращує ваше самопочуття. Кожен із нас може навчитися практикувати mindfulness. І іноді ми перебуваємо в цьому стані, не усвідомлюючи того. Але в багатьох випадках додаткова усвідомленість може мати вирішальне значення. Ви можете використовувати принцип mindfulness, щоб позбутися конкретних проблем. Приміром, для вирішення психологічних труднощів, а також, щоб покращити своє здоров'я чи збагатити життя. Але кому буде на користь mindfulness? Та усім. Він підходить для всіх, хто хоче прожити життя інтенсивніше, хто хоче дістати від нього більше задоволення і хто готовий по-новому поглянути на звичні речі.
Він підходить і тим, хто хоче навчитися добре справлятися зі стресовими життєвими моментами. Якщо менше турбуватися про те, що сталося, чи те, що може статися, і більше зосереджуватись на моменті тут і зараз, то це дає змогу глибше насолоджуватись позитивними моментами і бути продуктивнішими. Отже, практика повної усвідомлюваності корисна не тільки людям із діагностованими психічними розладами. Наукові дослідження підтвердили ефективність mindfulness при різних захворюваннях, як фізичних, так і психічних, таких як синдром подразненого кишківника, фіброміалгія, псоріаз і посттравматичний стресовий розлад. Також доведена користь mindfulness при депресії, хронічних болях і тривожних розладах. Наукові дослідження показують, що зниження депресивних симптомів та тривоги пов'язане зі зменшенням занепокоєння та нав'язливих думок. Практика повної усвідомлюваності також може бути корисною людям у стані хронічного стресу, емоційного вигорання та при проблемах зі сном. Mindfulness, медитація та гіпноз – усі вони мають безліч переваг для психічного та фізичного здоров'я. Усі вони включають елементи фокусування уваги на внутрішніх процесах людини. На перший погляд ці методики схожі, але є і суттєві відмінності. Mindfulness – це простий акт зосередження уваги та спостереження за всім, що ви робите чи відчуваєте. Коли ви практикуєте mindfulness, ви помічаєте навколишній світ, а також свої думки, почуття, поведінку, рухи та вплив, який ви маєте на оточуючих. Ви можете практикуватися у будь-який час і в будь-якому місці, коли вечеряєте, працюєте над проектом і берете участь у переговорах. У той час, як медитація зазвичай практикується протягом певного проміжку часу. Mindfulness можна застосовувати до будь-якої ситуації впродовж дня. Медитація – це процес самозаглиблення, під час якого ви фокусуєтесь, щоб досягти внутрішнього спокою, емоційної рівноваги та підвищення самосвідомості. Медитація також є станом підвищеної зосередженості або усвідомлення. Проте, коли ви медитуєте, ви вибираєте момент і місце, щоб сісти і на деякий час зосередитись на тиші, очистити розум і досягти внутрішньої гармонії. Комбінація медитації та mindfulness є основою так званої mindfulness медитації, яка є одним із найпопулярніших видів медитації. Отже, mindfulness є різновидом або частиною медитації, але медитація не завжди включає практику mindfulness. Гіпноз – це особливий трансоподібний стан свідомості. Гіпноз, як і mindfulness, передбачає процес фокусування уваги на внутрішніх процесах, але mindfulness – це зосередження уваги на тому, що відбувається зараз. Це свідома концентрація уваги. Під час гіпнозу відбувається зосередження на підсвідомості. Під час гіпнозу ви відпускаєте себе і зосереджуєтесь на собі, щоб вирішити конкретну проблему. Крім того, для досягнення поставленої мети використовується навіювання. Під час медитації ви цього не робите. За допомогою медитації ви просто відпускаєте свої думки. Гіпноз і mindfulness можна комбінувати під час сеансу психотерапії. Також існує mindfulness-орієнтована когнітивно-поведінкова терапія. Як я вже наголошувала, mindfulness – це навичка, яку можна практикувати. Вам не потрібно нічого купувати, щоб тренуватися, і вам не потрібно дуже добре розумітися на цьому, щоб розпочати. Ви можете розпочати будь-коли і у будь-якому місці, і майже в будь-якій ситуації. Доступність – це перевага mindfulness. Найпростіший спосіб розпочати – це зосередитись на своєму диханні. Сидячи або лежачи в спокійному місці, прийміть зручну для вас позу і дихайте природно. Не потрібно рахувати вдихи й видихи,
Просто розслабтеся, зосередившись на відчуттях у животі, грудях або ніздрях. Якщо ваші думки блукають, спокійно поверніть увагу назад, до дихання. Майндфулнес вдаватиметься краще, якщо ви практикуватимете його під час звичної для вас щоденної діяльності. Почніть застосовувати майндфулнес під час однієї діяльності в день. Ви можете розпочати фокусуватися на своїх відчуттях, коли ви відкушуєте шматок яблука. Або свідомо зосереджуючись на своїх думках чи відчуттях у вашому тілі. Наприклад, зосередьтеся на температурі води та русі ваших рук під час миття рук. Спостерігайте за листям, травою та запахами під час прогулянок на природі. Чудовий спосіб практикувати майндфулнес – це коли ви чекаєте. Приміром, на автобус або коли стоїте в черзі на касу чи в пробці. Використовуйте цей момент очікування, щоб звернути увагу на своє оточення. Подивіться на те, що відбувається навколо вас. Зверніть увагу на своє дихання й усвідомлюйте свої думки та почуття. Ви можете поступово перейти від моментів очікування до моментів, коли ви щось робите. У такий спосіб ви навчитеся краще зосереджуватись на своїй поточній діяльності, що допоможе підвищити продуктивність і зменшити стрес. А тепер дозвольте мені презентувати ще кілька легких вправ, які ви можете виконувати самостійно. Вправа номер 1. Практикуйтеся перед тим, як вранці встати з ліжка і перед сном. Просто зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть 5 глибоких вдихів. Усе просто. Наступна вправа. Регулярно приділяйте 3 хвилини уваги своєму диханню під час будь-якої діяльності. Під час виконання цієї вправи задайте собі 3 запитання. Як я почуваюся? Як я зараз дихаю? Що я відчуваю у своєму тілі? Ви також можете практикувати майндфулнес, зосереджуючись на розмові з іншими. Якщо ваш розум блукає, наприклад, ви думаєте про те, що ви хочете відповісти співрозмовнику, намагайтеся не оцінювати розмову або зміст сказаного. Якщо ви зіткнулися з неприємними думками та почуттями, прийміть їх і відкладіть у бік, не сприймаючи як належне і не шукаючи рішення. Дослідження показують, що завдяки майндфулнес значно покращується якість життя і цей ефект довготривалий. Тож спробуйте. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою. А чи доводилося вам практикувати майндфулнес? Залишайте свої враження і запитання в коментарях. А також не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за перегляд. Побачимось наступного разу.